За останню добу в регіоні зареєстровано 179 нових випадків захворювання, з них 150 у одеситів. На лікуванні в міській клінічній інфекційній лікарні перебуває 212 пацієнтів з COVID-19. З них 156 осіб перебувають у стані середньої тяжкості, 56 пацієнтів у важкому стані. За минулу добу до інфекційної лікарні надійшло 14 осіб з підозрою на COVID-19. Зареєстровано 3 нових випадки захворювання у дітей віком від 14 до 16 років. Усі перебувають на амбулаторному лікуванні. За останню добу від COVID-19 за результатами ПЛР-тестів одужали 55 жителів Одеси. Загалом одужали 2400 осіб. Продовжує хворіти 3161 одесит. За інформацією Одеського обласного лабораторного центру МОЗ України, загалом від початку в Одеській області зареєстровано 13524 випадки COVID-19. З них 5648 осіб – жителі Одеси.